Всім привіт! Російські військові виконують всі накази Верховного Головнокомандувача в ході спеціальної військової операції і будуть діяти до переможного кінця. Про це на зустрічі з президентом Росії Володимиром Володимировичем Путіним заявив глава Чечні Рамзан Кадиров. Його цитує ТАСС. У свою чергу, Путін звернувся до Кадирова з проханням передати військовослужбовцям з Чечні, які беруть участь в СВО, найкращі слова. Раніше зустріч Кадирова і Путіна анонсував офіційний представник Кремля Дмитро Песков. Він уточнив, що будуть обговорюватися питання розвитку регіону, результати за підсумками розвитку минулого року, а також спеціальна військова операція. Ахмат Сила. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!